якщо чесно сказати, яку галузь не копнись, то там, ну, я не знаю про інші райони говорити, я як почав допомагати по Семенському району, я взяв і найперше поаналізував, от, почав з сайту. І побачив, що там зроблено в лапках все для людей. Тобто частина телефонів заявлених, вони там не працюють, я сам брав і перевіряв кожен телефон. Люди можуть входити і виходити, коли хочуть, не заходити, знаходитись на робочому місці. Сайт абсолютно не інформативний. Та яка інформація мала бути, щоб корисна би для людей, для громади, ті ж самі конкурси і так далі. Як завжди, десь запхані дуже далеко, мілким шрифтом і так далі, тому подібне. Ну, коротше кажучи, все зробили для того, щоб, скажімо так, чиновнику було хорошо, і людина нічого не могла розібратися. Так було донедавна. Донедавна, так. Зараз ми працюємо над тим, що оскільки Євген Григорович вже озвучив цю проблему, що в нас дійсно вихід в інформаційний простір досить обмежений у зв'язку з тим, що колишній комунальний заклад районна газета, співзасновником якої були Семенівська районна рада, Семенівська районна державна адміністрація, за часів минулого керівництва району він був переформатований у товариство з обмеженою відповідальністю, з якого, зі статуту якого, зі складу співзасновників взагалі зникла Семенівська районна державна адміністрація, а Семенівська районна рада має тільки один голос у вирішенні питань проти, здається, по пам'яті 45, то звичайно, що констатуємо факт, що із комунального закладу, із закладу спільної власності територіальної громади району, газета перетворилася в приватну. І друкує вона матеріали тільки проплачені, і колишні засновники не мають розмістити інформацію про свою діяльність, інформувати населення району, тому що за все треба проплачувати і дуже немалі кошти. Тому зараз, як один із відходів, по-перше, ми попросили скликати цю прес-конференцію, як одна із можливостей спілкування із мас-медіа. Також ми працюємо над наповненням змістовним сайту і оновленням сайту районної державної адміністрації. Тому зараз ми можемо говорити про те, що там набагато збільшилась кількість матеріалів, Якість, доступність, і ми над цим ще працюємо. Працюють над цим вже відділи, всі структурні підрозділи районної державної адміністрації над наповненням сайту, тому що це ми бачимо як один із шляхів підтримання діалогу із громадськістю. Крім того, зараз ми вже активно обговорюємо питання, ми вже взяли зразки необхідних документів, і вирішуються юридичні питання створення нового закладу спільної власності територіальної громади району з комунальної газети, засновниками якої ми бачимо, що виступлять Семенівська районна рада, Семенівська районна державна адміністрація та Семенівська селищна рада. Тобто це буде нова газета, новий друкований засіб, який працюватиме на благо громади. От з цією метою створюється для того, щоб висвітлювати всі актуальні питання життя району і інформувати громадськість про все, що відбувається в районі. І громадськість могла також на сторінках цієї газети висловлювати свою думку і користуватися сторінками цієї. Я коротень перебачу, просто скажемо так, щоб погратися в цифри, тільки факти. Це був унікальний бізнес-проект минулої влади. Вартість одної газети 5 гривень, відповідно підписчиків десь 2,5-2,300 по району, виходить 4 рази на місяць. Щоб надрукувати, я спеціально взяв і поцікавився, друкується вона в Лобинському районі, бо в Семенівці немає друкарні за 30 кілометрів, щоб відвезти, зробити макет і привезти назад, це десь до 1000 гривень виходило. Тобто на друк іде десь при сучасних цінах, мені казали, 670 гривень, решта це, ну, всілякі такі, плюс зарплата макетувальника в місяць, там 1000 буде. Значить, питання в іншому. Можете порахувати, скільки тисяч на голому місці зароблялося просто як комерційно на
під прикриттям комунальної от, власне, структури комунальної діяльності. Це унікальний бізнес-проєкт. Там, такому треба тільки подивуватися, просто візьміть і порахуйте.